Ось такі от можна отримати шикарні геометричні кадрики, от та башта сьогодні крутиться, але насправді десь приблизно отакий у мене сьогодні настрій. Лише тут можна отримувати спокій. Лише тут на тебе не будуть дивитися, як на додіка, який знімає себе на фотоапарат. Придоброго ранку, друзі. Закрийся. Придоброго ранку, друзі. Стукали дятли, стукали. Каркали вора. О, синечка. Синечка. Хап за яєчко. Варто задуматись про життя. Варто задуматись про те, що в мене зараз рука відпаде, бо ця курва важить кілограм. Куди їдеш, милет? Привіт, підписники. Сьогодні максимально мотивуючий і життєстверджувальний у мене відос буде про ширококутник Lowa 7.5 F2.0. Знімаю його в такому досить ексцентричному місці. Ну, чого ексцентричному, насправді, досить тихе таке місце, де можна подумати, тихенько познімати, поки тебе ніякий сторож не огрів ззаді шухлюю по голові, поки не карка ніяка паскудна ворона. Можна чудово розповісти вам про мій експіріенс використання ширококутного об'єктива на системі Micro 4 3. Та, власне, що там розказувати? Можна просто пройтися і зрозуміти, чи варто використовувати в форматі запису влог. Тест для застосування з руки. Якщо чесно, зразу хочу попередити, що на таких фокусних відстанях я б категорично не радив використовувати її з руки, тому що ні електроніка не вивозить цих приколів, ні стаб адекватно не справляється. Як ми бачимо, центр наш стабілізований адекватно, а краєшки то плавають, як желейна фабрика. Зараз ми прикрутимо таку штукінцю, і ситуація повинна змінитися кардинально. Якщо ми не будемо використовувати монопод, то у нас буде тряска, наче в епілептичних особ, які невдало собою володівають. Обов'язково залишайте, будь ласка, коментарі. Що ви думаєте з приводу того, чи варто застосовувати ширококутний об'єктив такого плану для зняття влогу? Тому що поки я зараз сижу статично, у нас виходить картинка більш-менш. Хоча, ну, я маю на увазі по стабілізації. Хоча, коли я зараз її тримаю, то ручник у мене ж починає трошки підзакомарюватись. Мушу сказати, що об'єктив шикарно відпрацьовує на контровому освітленні. Як бачимо, зараз нічого не пропадає. Поміж того, що я використовую зараз режим SLG, тобто HDR, об'єктив має супернанесення, мабуть, якесь мультипросвітлююче, яке запобігає якби повному засліпленню і втрати контрастів. Такі справи прокоментуйте обов'язково, що ви думаєте з приводу використання такого об'єктива в режимі влог. І зараз ще такий варіантик, спробую вимкнути к чертям стабілізатор і виключно пройдемося без нього, чисто на моноподі. Такий у нас патріотичний початок з прапора. Не без цього це був би не я. Давайте затестимо тепер використання ширококутного об'єктива без вімкненого стабілізатора, тому що, мені здається, на пості буде набагато простіше пофіксити якісь тряски, оскільки я, скільки не намагався, якщо чесно, мене не сильно задовільняла стабілізація, яку відпрацює матриця, тому що центр насправді круто стабілізований, мови немає, але те, що відбувається по краях, ну, це, коротше, доводить до істерики мене. GoPro, чи що там, коротше, якийсь екшен мінімалістичний, не з крутою матрицею, на якій нічого не можна чіпляти, насправді стабілізацію відбувають набагато крутіше. І я думаю, що застосовуючи монопод, саме можна досягнути такої природньої трясочки мінімальної якоїсь. Принаймні, я зараз, коли дивлюся на, ну, от на екранчик подивляюся собі, в мене центрометр практично, ну, гіроскопчик постійно зелений. Коли вимикаю електронну стабілізацію, відбувається така чудосія, яка на голову не налазить. Тому що стабілізація такого широкого кута досить важка штука. Досить помітно буде шевеління такої великої кількості інфи. Ще один такий маленький тест. Рухаюся зараз не так швидко. Стабілізую його двома руками, стабілізатор вимкну. І тільки таким чином, принаймні то, що я... Ой, овечки, пофіксим трошки.
тіні і білі. І тільки таким чином можна більш-менш стабілізувати картинку. Нагадую, зараз стабілізатор вимкнено. Зараз увімкнемо і побачимо, що в нас тоді буде коїтися. Абсолютно по-іншому виглядає стабілізація з використанням моноподу. Я навіть бачу по екрану, по центру метру, який практично весь час зелений. І однозначно рекомендую для екшену, тому давайте зараз пробіжимось. Оп-оп-оп-оп, погнали. Для екшена це мото. Фух, ще підпригнув. Красава. Супер, тому з рук, я думаю, ви ніяк не отримаєте такої стабілізації. А завдяки моноподу у вас центр ваги зміщується якби в центр. Вас не втомлюється так рука. У вас, по-друге, саме що головне, для ширіка набагато більше влазить ваш кадр. І можна піти такого, пройтися ще для екшена в якийсь темний куточок. Бачите, як от можна архітектурку так от зачудити. Я міг би ще довше виставити монопод, але тоді вже будуть присутні більш суттєві коливання. Якщо статично знімати кадри, то я вважаю, що це тупо самий топовий варіант. Краще не придумаєш. Загалом ще й, якщо сюди згадати світлосилу F2.0, то навіть вечірком пройтися, навіть дуже такий варіант непоганий буде. Ну от така в нас вже вечірня пора. Я прикрутив ISO 800 і в принципі вийшов нолік. Витримка в мене 1/100, якщо поставити 1/50, взагалі можна поставити 400 і не паритись. Там от видно навіть якісь вогники, шмогники, небо круто промальовується. Непогано на 2.0 себе веде діафрагма. От, зараз на секундочку попробую скрутити до 50, а так виглядає ISO 400. Так само круто промальовується небо. У нас ззаді вогники, я круто вписуюсь з всіма цими ландшафтами. От така от у нас геометрія промальовується, якраз можна викупати з приводу дисторсії, яка дуже круто пофіксена в цьому об'єктиві. Я думаю, як аргумент, якого біса вона коштує, десь як нога слона приблизно. Дзьоб, скажи щось. От дві людини, будь ласка. Я стісняюся. Ну, одна з двох людей стісняється. Так, хлопці, дівчата, у нас зараз вже пора така, що темно десь приблизно, як в афроамериканця вдома. ISO в мене виставлено всього-навсього 800. Якби там на 2 стопи я заліз в мінус, але картинка, яка зараз в мене на екранчику, знімається на LAC-D, ну, взагалі, як на мене, круто виглядає. Зараз ще трошечки пройдемося і перемикнемося вже на більш крутого монстра 85-ку. Це вже зовсім інша історія. Зараз просто приклад, як можна гуляти вечорами, знімаючи себе на ширік в такій от темноті. А поки ворони перестали каркати, я хотів би також обов'язково вас попросити переглянути всі мої відео на каналі. Залишайте, будь ласка, якісь там коментарі, діліться вашим досвідом використання системи мікро 4/3 і тих об'єктивів, які є у вас. Досить було б цікаво. Можливо, наші думки пересічуться. Якщо не пересічуться, то й ладно. Коротше, якщо використовувати її в зйомку статичну, то досить непоганий варіант, тому що в нас в кадр влазить дофігіща інфи. Ми можемо захватити, в нас, в принципі, різеньке все, не завжди круто, але не завжди топ розмивати все хлам. Тому, якщо ведете влог, я думаю, особливо ті, хто веде тревел-влог, досить цікаво бачити, де людина перебуває, а не просто розмиває все в хлам і типово, як крутий в мене там все красиво, все по-художньому. Лаува 7,5 мм f2.0 з системою мікро 4/3. Такий кут можна отримувати. І обов'язково раджу застосовувати монопод для кращої стабілізації, для меншої втомленості руки і для більшої місткості кадра. Хто вже є на каналі, обов'язково тисніть лайки, задавайте питання в коментарях під відео.
кого ще немає, welcome to my channel, welcome to Lev's світ, фото-відеозйомки, запису звуку, коротше, отримання цікавих художніх кадрів, не тільки. Буду радий всіх бачити, буду радий почути ваші думки з приводу контенту, який я творю. Ну і всім добра, бабла і здоров'ячка. З вами був Лев, побачимось.